20 березня, крига стоїть, сніг, мороз. От такий весняний розвиток у нас. На ніч сніг валить, на ніч мороз, -1, -4. Да, весна. Бідні бджілки. Все подвір'я стало білим. Білі мухи налетіли. Всім привіт. Скоро середина квітня. Холод, дощі, сніг, заморозки. Кошмар. Вирішив вискочити, глянути, що з пасікою робиться. На гаражі літають, все трошки потеплішало. А що тут? Тут завжди прохолодніше. От. Така от краса. Комоздра починає цвісти. Абрикос із аличої ніяк не зацвітуть. Така в лісі вже робиться краса. Пташечки співають, ну в кофті, я скажу, прохолодно. Так, виконуємо огляд. Бігли, якщо потрібно кормити, я взяв 2 відра по 20 літрів канді, пакети. Будемо нагружати. Співають слабенько, не так тепло, як хотілося б. 3 тижні після огляду пройшло, мабуть, 2 чи 3 було всього-навсього таких дня, і то не повні дні, а частково. Красота, там все біло. Ну це ще не те біле, яке має бути. І це сьогодні один день передають. Це сніг тільки зійшов, тут має бути все отаке от біле. Біле-біле. Один день передають, і то вже дощик накрапає. Буду спішити. От. І наступні дні вже йдуть у нас плюси, +8, +10. Ну все передають, а як воно буде, побачимо. От. Це наш ранній теж один із пилконосів. Мед він, мабуть, не виділяє. Така красота. Ліс ще світлий, а тут все біло. Так. І от пару днів має бути, ну, з завтрашнього нібито, сонце проглядає за хмарок, нібито має бути потепління 8-10 з плюсом, але цілі дні дощ. Погода дуже не ахті, ліс там темний. От, будемо виконувати огляд, якщо потрібно. Ну, будемо на місці, розкажу. Ай, красота. Пташечки. Вже село рядом, півники. Поїхали. 2 слова, бо можливо і не буде цікаво. От одні літають дуже добре, але пилку менше. Тут, де льотка зверху немає, все не прив'язуємося, вони аж жовті. Де вони його понаходили? Сусідні, теж з пилком, але трошки не так. Можливо, більше потреби в пилку. Так, димар вже у нас димить. Ще таке невеличке оголошення. Хто замовляв маток, зміщення буде по датам, тому що 3 тижні, можна сказати, що бджоли практично не літали, заморозки були, вночі сніг лежав, ну, мерва. 3 тижні, можна сказати, з розвитку випало. Так що це таке от друге, не друге, а невеличке оголошення. Буде щось цікаве, як завжди, покажу. Так, медок із заставної не сильно взяли. Так, ще понадобиться такий інструмент, тому що за заставної не сильно понесли. Може щось повишкрібали. Тут є, ну,
Саме головне, що у нас лишається. Так, вологи немає, тому що вони цю вологу вибирали. Відводочок такий у нас. Зараз може якусь рокіровку, а з крайньої рамки, до речі, мед забрав. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Це така була сімейка меду. Зовсім мало, але дуже багато, дивіться, яка гарна темна бджілка. Прелість. Що тут сказати? Ну, пакують щось. Пакують. Це навіть, я б сказав би, на 4 рамки. Тому що з другої сторони бджіл немає. Такий гарний розпліт. Вже бачу, серединка вон пуста, значить виходять. Да. Дивіться, середина пуста, значить молода бджілка вже вийшла. Не то, що вийшла, вже і черв'ячки в молодці. Навіть не в молодці, ну є і в молодці. От, лупиться бджілка. Ну вже ж таки. От, дивіться, не знаю, видно, не видно. Цілий рядок. Лупляться бджілки. Значить, пішла вже друга генерація. Бджілки, я вам скажу, поки я передівся, розпалив димар. Друга рамка так само. Так. Ну і ще, да, от, до речі, закладки трутня. От, трутня немає молодого, понятно, бо його першого і не будуть. От, а тут десь пару комірок є, заклали трутня. Тепер дивіться нюансик. Тут перга, розпліт. Я б сказав, що цей відводок, він не сім'я, а відводок. Ну і до гнізда така рамка. Мабуть, її хоча хватає. Дивіться, ще один такий нюансик. Це я вам відводок показав. То горічний відводок. Ще такий нюанс, затримка виводу маток буде, тому що трутня немає. Зазвичай холодні, але такі качельки, тиждень, 3 дня теплого роблять, ну, йде закладка йде закладка трутня, і трутень уже всередині, ну цей вилупиться, але його мало. От, тобто затягується не тільки за погоди, а і за погоди, і за закладки трутньового розплоду. Його немає, тому автоматично зміщується. Маток я можу вивести, кому не плітки треба, звертайтесь без питань. А трутня немає. От така ситуація. Бджілки спокійні, хоча, дивіться, ажіотаж спав, похмуро стало. І ну, пролітає маленький дощик. Так що щось вони відчувають. Буду працювати, ще щось покажу. Це перший вулик, який я тільки починаю. Так, це вже сім'я, це не відводок. Бачите, вже і мурашки освоюються. О, тепленько. Так, і цю рамку, бачите, як сильна сім'я, то майже винесли, трошки лишилося. Я їм шкрябнув. Мед, я б не сказав, що густий, бачите, але він вже, ну, побілів, але не кристали. Не знаю, чи видно. Хай довиносять. А слабачки, бачите, вони за заставну не йдуть. 1, 2, 3, 4, 5. За заставною трохи є. Тут, до речі, трохи меду є. Це все ж ви пам'ятаєте, що я був останній раз 3 тижні десь назад. 18 чи яке число було березня.
Це їх утеплив. І якби не... Так, оцей мед, що я вам показую, це в них є. Тут мед є, свіжа перга. На рамках волога є. О, матка ходить. Це була у нас вихователька, яйце вон з жопки торчить. Мабуть, не покажу. Якраз буде відкладати. Біленьке, може бачите, вона сховала. Торчала як жалко. Ладно, немає коли. Такий от розплод. Є закладка трутневого розплоду. Скоро буде виходити. Будемо. Тут перга, трохи меду. Так, розплод. Ви бачите, всередині пустота. Це значить вже виходить молода бджілка. Є розплід там уже черва. І тут от бачите, яка рамка майже повністю. Для того і вжимають сім'ї, щоб розплід був не по кусочкам, а на більшу рамку, тобто вони, от бачите, коржом обсижують, щоб займало більше рамки обігрівати. Залишки корму маловато, ну поки що, я не знаю, тут пів рамки є, ще тиждень протягнуть. Я брав, третя рамка, бджола теж виходить, залишки меду. Приносу немає, залишки меду. От дивіться, рамка була наскільки повномедна. От. Для чого? Відхилення від теми, звичайно. Тут все в яйцях засів. Це якби був зараз приноси нектару. О, це медова рамочка. Тут крайня вже менше. Мед. Для чого? Ви бачите, що мед йде ззаді до самого низу. І... ну, тут просто медово. Так, не договорив, бо поки збираю, щоб час не втрачати, щось тут забагато рамок. Побачимо. Говорив за мед. Кажуть, що достатньо 2/3 рамки, тобто розумієте, ділимо рамку на 3, 2 частини 300-ї рамки вистачить для зимівлі. Її вистачить для зимівлі. Там економна бджола, не економна, вистачить. Ну але дивіться, після обльоту, читайте, 3 тижні із невеличким десь зазором у нас бджоли вилітають чи то по воду, пироги, пилку практично немає. Ну, не було, це тільки пішло. Козяча верба зацвіла, ударили морози і все, це все жовте на котиках так і залишилося. От, але ну, десь різні строки цвітіння, щось несуть схоже на вербу, бо дуже жовтий такий пилок. Про мед знову ж відхиляюся від теми. Перезимують, але при отаких на розвиток їм не буде. Це якщо я б жив отут в брата, то я би міг би виходити, чи таку підкормку, чи таку давати. Мені 20 чи 25 кілометрів їхати на пасіку, щоб підгодовувати, ну, на даний момент невигідно. Тому лишаємо чим більше повномедніші рамки, догодовуємо, і ми будемо впевнені в тому, що їм ще буде на розвиток. А якщо буде тепла весна, вони якийсь нектар будуть приносити, так це вони тільки поповнюватимуть свої запаси, а весна – це розвиток.
Можна взяти мед, це рідкість, але можна трошки взяти, це більше всього на пасіці насмикать, до такої ручної качну чисто для себе раннього весняного меду. Тобто, те, що заспокоює як Арестович, там 2/3 рамки на зиму отак вистачить. Лишайте повні рамки меду, тільки ложе під гніздо невеличке, виїдять, перезимують і останеться на розвиток. Мед ніколи лишнім не буває. Дивимося далі, що у нас тут пишець, по-моєму. Не пам'ятаю. В цьому зошиті записів немає в мене. Ну тут потужненька сім'я. Ну бачите, іду по черзі. Перша, друга, третя. То відводок Кройс. Чудово перезимували. Відводочок гарний розплодець плотненький. І саме цікаве, що ви бачили невеликий, але вони почистили за собою гніздо. Гніздо було чисте після зими. Так, мед є. Тут трохи менше, можна розвернути. Це ворота Ліранс, Кірхайн. Це, по-моєму, один з пешиців. Якщо в історію копнуть, є розплод, але бачите, тут треба було укріпити, розплоду зовсім небагато. Якийсь наприск є. Це F1. Чого я їх не скоротив, я щось не можу зрозуміти. Розплод і тут розплод. Із-за чого, я їй кажу, треба вжимати. Чого я їх не вжав, не знаю. Меду практично немає. Я взяв з собою ящичок із медовими рамками. Розплід. Бачите, по пів рамки. Якби я їх вжав би, були б плотні рамки повністю забиті бджолою. Кіпішують. Ну не без того, як кажуть, це не без того, це все-таки бджола, як я кажу. Трутньовенький розплід. Да, що їх не скоротив, я щось не можу зрозуміти. Бачите, розплід, він навіть до піврамки не доходить. Ну, кругом уже виходить. Оце. І вони от шапкою тримаються біля потолка, де тепло. Все-таки я їх зараз ужму, дам рамки з медом. Трутнева є. Да, а кормів, я вам скажу, от тут іменно і немає. Десь ледь-ледь на рамці. А тут є на цій рамці якийсь який нектар, чи то водина, якийсь який нектар он поблискує. Так, добре. Комплектовує гніздо. Бачите, подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, тут повзає на 7 рамок. А насправді воно просто шапочкою сидить. Забираємо маломедні мат, а тепер я ужимаю це гніздо. І все одно я його не ужму так, як треба, тому що бджіл мало, а розплід по всім рамкам розкидає, як я вам і казав. Бачите, ми до цього і підійшли. Ця малометка піде, ні, бджола сидить, піде за заставну. Ця, тут більше меду. Збризну водичкою, ставлю сюди. Якийсь типа наприск навіть. За заставну струшу пізніше. Тут розплід. Залишаю. То вийде все одне на одне. Розплід небагато, але
залишаю. Розплід знов залишаю. Розплід залишаю. Розплід залишаю. І розплід знову ж таки залишаю. І маю поставити ще сюди одну, щоб покрити цей розплід, щоб він не мерз. От вам скорочення, одну рамку тільки забрав. Ну, як обіцяли синоптики, дощик. Оце бджілки десь вискочили на годинку, другу. Дощик. І дощик дійсно є. Коли передають хорошу погоду, завжди помиляються. З поганою нам фартить. Добре, погнали. Зараз буде кіпіш. Так, трохи меду є, це заставна, якийсь наприск. Більше всього, що перероблений нектар чи мед, як воно. Да, дощ валить. Не валить, але о, це тяжка рамка. Дивіться, скільки меду. Бачите, повна була рамка. І в них є ще запас. І з цієї сторони так само. Дивимося, що тут перги, до речі, наносили. От тому і бажано, якщо робити відводки, не так, як я на запасних матках в кінці сезону, а розганяти їх з весни. Розплід. Бачите, піджате гніздо. От маємо такий от шарик. Бджола теж виходить. І до розплоду вона підтягує нектар. Чуєте, як капає дощ? Нектар і пергу, ну пилок. Хтось може сказати, що чого побитий, а я б навпаки сказав би, о, хороший розплід. Це ж він почав виходити, дивіться, і по краю рамки сюди підвернув. Трошки шабушать бджілки. Ну тут те саме. Але трутень в очі не кидається. Ну, не видно, маю на увазі. Так, дощ валить, і це, мабуть, показую. І погнав. Мій огляд буде відсунути крайні рамки, подивитися, чи там ще є мед. О, бачите, який гарний розплід. Це сінгірок. От. Це почав розплід виходить. Вон маточка. Бачите, який плотний розплід. Може на крайню рамку попадемо ще на сплошний засів. О, медова рамка. О, дивіться, який розплід теж. Рамка тяжка. Знову ж, я кажу, дивіться, бачите, є запас. В кутиках він з'явиться трошки пізніше, коли буде свіжий принос. І тут рамка, дивіться, повна. От такі, тому я рекомендую пускати не на 2/3 і дотягнуть, а потім я ліпешечку кину, а потім ще щось. Ні, хай краще і буде більше із запасом. Отак, все, погнав. А в мене буде огляд. Зараз я буду, бо дощ іде, і він буде більше. Відвигаю крайню є рамка. І можу ще від крайньої ще одну перевірити. Якщо потрібно, тоді вже буду проглядати сім'ю. А так я відвигаю крайню рамку, тобто оця тяжка, передостання тяжка, розплід є, все, погнав. Немає, підставляю маломедові із ящика, який я привіз. Якщо закінчиться, в мене ще 2 відра канді, тільки треба розложити, бо я не збирався його розкладати. От і все. Висновки, ну щось буде цікаве, покажу. Може буде злива, але я буду це перебирати, гнізда, то покажу. Все, ряс цвіте, ця, боже, забувся, яснотка вже, он теж зацвітає. Все, гарних переглядів, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, кому сподобалось, пишіть запитання.
Кого що цікавить, будемо відповідати. Їжджу на пасіку рідко. Пасіка живе своїм чередом. Я лише тільки десь допомагаю. Тобто, про це пізніше поговоримо. Ну, дощ тільки-тільки. От такі от рамки, вважайте, по повній рамці вже був засів. От. Ну, не по повній, а більше половини. Трошечки стихло. От є у нас такі п'ятички, от і матка ходить. Це вже тестована, не знаю, не пам'ятаю їх стільки, що. П'ятички трутневого розплоду є. Дощик тільки-тільки перестав. Маска мокра. Як провокує. Це, по-моєму, і ошка тут, а може і заблітника. Не скажу. От бачите, як займає повну рамку, той розплід на повну рамку. От, бачите, йде сюди, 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 сюди. От, тут, тобто гарно вжимаємо, тут сім'я така більш середня, скажімо. Корма є, але не дуже багато. Одну рамку заміню крайню. А по назвам можете в коментарях, кому треба спитати, бо чесне слово не пам'ятаю. Одна рамка. Бачите, атакує, але не жалить. Ну, погода просто то приїхав, почав знімати, пішов дощ. Переглянув по записам, що середні, слабші сім'ї. Розплід так само. Та це я вже показав. Друга рамка. Ну, між пальці лізуть. Вже руки попікають. Третя рамка, бачите. Такий розплід непоганий для цієї погоди і для пори року. Для пори року можна було б і краще. А от четверта, ну тут уже менше. Чую. Бере мене. О. От, займає 1, 2, 3, 4, біля 5 рамок. Розплід на 3,5. Ну, в принципі, корма тут є. Вон, бачите, тут пів рамки ще. Дощ, руки ну, не пухнуть, але червоні вже чухаються. Маломедні стоять. Коротше, таке. В двох словах буду завершувати, бо тут вже, я кажу, основне я проглянув. Треба було б закрити вулика, ну ладно. Є ті, що в мене стояли з галочкою по кормам, то вони, вважайте, що ну, вчасно приїхав. Оцей тиждень дощовий, я не знаю, чи вони витримують, чи не витримують. Ну, чи не достали б, мабуть. Яснотка вже починає цвісти в місті, то вже цвіте. От. І що, я вам ще скажу, зимівля продовжується. От. Слабі сім'ї, завжди кажуть, перезимував, потім чогось до весни не дотягнули. Слабі сім'ї чи відводки, от, якщо дуже слабі, вони зараз починають сипатися. Розплоду немає кому обігрівати, викормлювати. І по відводочку. Так що крепші сім'ї, я вам особо не заморачуюсь, зимують нормально. Якщо так біля хати підкормлюють, то взагалі можна пускати в зиму моцні сім'ї. Ще раз підписуємося, ставимо лайк, перемоги нам і погоди. А то деякі на півдні показують, цвіте у них все, бджоли літають.
обидно. Да. Ну, надіємося, що все буде краще. Ще цю тиждень, якщо погода не поміняється, тиждень дощів перечекаємо. Радує одне, що буде тепло. Ну як тепло, так як сьогодні. 8-10 плюс-мінус такого от. Щоб будуть вікна, бджолки десь будуть вискакувати. І вже абрикоса все чекає, алича чекає погоди. Підписуємося, коментуємо. I like you.